Українські пенсіонери отримуватимуть підвищення виплат усі наступні 5 років. На це нарешті з'явився потрібний ресурс, заявив президент Петро Порошенко. Глава держави взяв участь в робочій нараді щодо проведення індексації пенсій, де пояснив, що вперше за останні 5 років економіка вийшла зі спричиненого війною піке. Усі гроші від її зростання спрямують на підвищення рівня життя соціально незахищених громадян у рамках стратегії з подолання бідності. Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так? Ми всі наступні 5 років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонера, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату, родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. Це є наша стратегія боротьби з бідністю. Але не пустими обіцянками, а вже виконанням зробленої великої роботи.